Тепер так закінчував в місті Кам'янець-Подільський в центрі розмінування. У перші дні повномасштабного вторгнення, каже воїн, мінували прикордоння у Рівненській області, аби запобігти вторгненню з території Білорусі. Мінували посадки, дороги, мости. Пізніше була Харківщина, далі Херсонщина. Там розміновували території. 19 липня 2023-го, пригадує, разом іще чотирма саперами вийшли на чергове бойове завдання до Чорнобаївки, де було багато нерозірваних боєприпасів. Касетні боєприпаси були тем, танкові міни були. І дуже багато з гранат, чеки там були, інженерних спорядження. Під час розмінування, каже нацгвардієць, підривався на піхотній міні. Працював зі щупом, прощупував місцевість, тобто землю ділянку. І після чого стався вибух і мене відкинуло. Я не втратив свідомість, але після підриву хотів спробувати пощупати себе, так як цього не міг зробити, бо все оніміло. Нічого не бачив. Побратими, розповідає, надали першу домедичну допомогу і евакуювали до шпиталю. Одразу стабілізували в місті Херсоні, місто Одесу повезли, де мені зробили багато операцій. Всі кінцівки, пахова зона і очі, тобто все обличчя. Осколків багато витягнули, в мене баночка є маленька. Так як всі не витягнули, бо деякі глибоко сидять і є в кісті коліні. Зі всього тіла, дуже багато дістали осколків, до сотні – це точно. Один з уламків, за словами Юрія, має дістати з лівого ока, чекає на операцію. Відтак шанс повернути зір. Каже, зараз трохи бачить лише на праве око. 30-річний нацгвардієць близько року проходить реабілітацію після поранення. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.